Четвер, 2 грудня. В ефірі новини міста. У студії працюю я, Денис Напорчук. На жесту мову перекладає Марина Бірюкова. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Доступна освіта. В дитячому садочку номер 43 презентували інклюзивний простір. Повне оновлення. Капітальний ремонт почався ще в одній міській амбулаторії. Поле у сплячці. Газон спорткомплексу «Поділля» на зиму засипали піском. Енергоефективні – значить енергонезалежні, а ще із заощадженими коштами та турботою про довкілля. Сьогодні представники громад області у Центрі енергоефективності обговорили можливості реалізації заходів із енергозбереження у своїх населених пунктах. Тетяна Гуща – детальніше. Кошти на енергозбереження у бюджеті, грантові можливості, ефективна система енергоменеджменту та просвітницька робота. Хмельничани поділилися своїм енергоефективним досвідом із колегами з громад. Курс на розумне споживання енергоносіїв в обласному центрі взяли ще 6 років тому. За цей час утеплили не один десяток бюджетних закладів, замінили вуличне освітлення на енергоощадне, встановили індивідуальні теплові пункти, реконструювали котельні. Низка багатоповерхівок скористалася міськими та державними програмами термомодернізації. Усе в комплексі дало результат. Ми маємо економію на споживанні газу по місту Хмельницькому майже 6 мільйонів кубометрів. Це фактично десятки і навіть сотні мільйонів гривень заощаджених. Ну і ми маємо 18 мільйонів кіловат електроенергії заощадженої. Саме таким шляхом варто йти й іншим, наголосили під час зустрічі, адже темпи зростання вартості енергоносіїв примушують думати про заощадження навіть тих, хто ставився до цього скептично. Ми повинні бути готові до того, що заходи енергоефективності – це повинні бути такими базовою галочкою, яку обов'язково потрібно впроваджувати всіх на всіх рівнях. Енергоефективність можна розпочати із найпростішого, зауважують фахівці – запровадити систему енергоменеджменту, тобто контролю за споживанням ресурсів. А далі шукати можливості і для інших заходів. І громади можуть стати партнерами одна одній у цьому. Обмін досвідом, він завжди корисний, є чому повчитися і є що показати своє. Учасники семінару також відвідали кілька об'єктів, на яких уже реалізовано заходи з енергозбереження. Наступного року хмельничани сподіваються показати ще більше. Ми сподіваємося, що у 2022 році розпочнемо проєкт, яким хочемо реалізовувати з Данським енергетичним агентством. Це реконструкція двох наших найбільших котелень і заміна 11 тисяч метрів мереж, плюс встановлення 124 індивідуальних теплових пунктів в багатоповерхових житлових будинках. Ну і дуже цікавий проєкт, який, я сподіваюся, ми реалізуємо в наступному році, це ЕСКО-контракт на зовнішнє освітлення. Це заміна 4 тисяч ліхтарів на енергоощадні, причому без використання бюджетних коштів. Уже анонсовано, що у 2022-му енергоефективність та енергозбереження будуть пріоритетами держави, тож є сподівання, що громади також матимуть відповідну фінансову підтримку. Тетяна Гуща, Юрій Старушкін, новини міста. Відновитись після травм чи інсульту, пройти реабілітацію та повернути втрачені навички можна у відділенні відновного лікування. Базується воно у поліклініці номер 2. Потрапити до фахівців можна за направленням сімейного лікаря. Як працює відділення, дізнавалася Аліна Косарева. Замість ліків – відновна терапія. Такий вид лікування практикують у цьому відділенні, що у поліклініці номер 2. Тут до звичного життя повертаються люди, які перенесли неврологічні захворювання та з порушеннями опорно-рухової системи. Беремо такий приклад, як біль в нижній частині спини. Тобто люди зазвичай проходять тривалі якісь внутрішньовенні втручання, внутрім'язові, а ми можемо зменшити використання такі груп препаратів, використовуючи терапевтичні вправи. Тобто ми можемо навчити людини протибольової поведінці або прийомам, які зменшать цей біль. Також у відновне неврологічне відділення звертаються пацієнти, які перенесли інсульт чи мали черепно-мозкові травми. Це люди, яким фактично потрібно заново вчитись робити те, що раніше було звичним. Починаючи від якихось банальних речей, по самообслуговуванню, одягання, роздягання, приймання душу і так далі,
і закінчуючи професійною діяльністю. Ми дізнаємося в кожного пацієнта, чим він займається, на яку роботу він ходить. Так, через відділення відновного лікування пройшли водії, художники, письменники, яким вдалося відновити професійні навички. Окрім того, ерготерапевти допомагають пацієнтам адаптуватись до побуту. Ми обстежуємо пацієнта на предмет, що він може зробити, ми спостерігаємо. От ми кажемо, ви хочете робити чай, будь ласка, підійдіть і покажіть, як би ви його зробили. Потім описуємо всі, які є проблеми, пов'язані з даним запитом, і працюємо вже над тим, щоб їх усунути і удосконалити це заняття. Відбувається така терапія комплексно. Для відновлення залучають фізичних та ерготерапевтів, психологів та вузькопрофільних лікарів. Усе залежить від запиту та потреб пацієнта. Надають послугу безкоштовно. Звернутись до відділення відновного лікування можна за направленням сімейного лікаря. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста. Сімейній амбулаторії, що на вулиці Ранковій 1, триває капітальний ремонт. Тут оновлюють кабінети, коридори, замінюють електромережі та сантехніку. На ремонт витратять майже 1 мільйон гривень. Олександра Семенюк продовжить. Старша медсестра сімейної амбулаторії номер 5 Лілія Джура показує кабінет, в якому вона пропрацювала 3 роки. Не дуже добре було освітлення, оце була дуже велика проблема, і нестача розеток. В амбулаторії, якій вже 30 років, зараз триває капітальний ремонт. Роботи стартували 2 місяці тому. За цей час зробили нову стяжку, замінили електричні мережі та сантехніку. Були деякі нюанси, так як це цокольний поверх, тому не завжди матеріали швидко висихають. То ми там ставили спеціально осушувачі повітря, щоб швидше пришвидшити процес можна було. Є місця, де дуже нерівні стіни, потріскані, наприклад, стяжка в ужасному стані, от як тут, чому ми її замінили, хоча не планували тут міняти, тому що вона була потріскана і дуже крива. Тобто положити нормально керамогранит це неможливо було. Також облаштували 2 вбиральні. Одна з них пристосована для людей з інвалідністю. Вхід ми маємо так само переробити повністю, бо він трошки в поганому стані. Заїзд буде для маломобільних груп, кращі поручні зробимо. Навіс правильний такий, щоб не затікало зі всіх сторін. І буде так само прохід зроблений, щоб 90 мінімум був, щоб людина на колясці могла спокійно проїхати. На стіни та підлогу вкладають керамічну плитку. Це полегшить дезінфекцію та прибирання, зокрема і в маніпуляційному кабінеті. Було пофарбовано, так як колись фарбували. Воно милося, тому що це була емаль. Але воно було досить, зараз вже так немає, тому комфортніше, звісно, буде плитка і зручніше у використанні. Ця амбулаторія розташована на вулиці Ранковій 1, що у мікрорайоні Дубове. Тут працює 5 сімейних лікарів та 2 педіатрів. Вони обслуговують майже 9 тисяч пацієнтів. Серед них і хмельничанка Людмила Чукань. Я дуже задоволена, що все цивільно, буде чисто. І гарно, це насамперед. В плані гігієни буде дуже зручно. Вартість капітального ремонту становить майже 1 мільйон гривень. Його планують завершити за 2 місяці. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін, новини міста. У дитячому садку номер 43 презентували інклюзивний простір. Тут обладнали кімнати для фізичних вправ, емоційного розвантаження дітей, а також кабінети психолога, логопеда та вчителя-дефектолога. Більше про це дивіться у сюжеті Ірини Муляр. Дошкільна освіта доступна для всіх. Цей принцип впроваджують у 43-му дитячому садочку. За кошти з державного бюджету тут облаштували простір для дітей з особливими освітніми потребами. Це діти з вадами інтелектуального розвитку, з тяжкими вадами мовлення, з порушенням слуху, з порушенням опорно-рухового апарату, з емоційно-вольовими порушеннями, а також з розладами аутичного спектру. У нас є вчитель-дефектолог, 2 вчителі-логопеди, вчитель-реабілітолог, 2 практичних психолога, які працюють саме з дітками з особливими освітніми потребами. У дитячому садочку інклюзивний простір розділили на декілька зон. Серед них – кімната для емоційного розвантаження. За словами директорки, вона потрібна, щоб знизити рівень тривожності у дітей. Там у нас відеопроектор встановлений, де ми з дітьми переглядаємо різні мультфільми. І ви знаєте, там ця кімната створена не тільки для дітей з особливими потребами, туди приходять і інші дітки. Поруч – кімнати для фізичних вправ. Тут розмістили реабілітаційне обладнання для дітей з порушенням опорно-рухового апарату. У нас є дівчинка, яка має дитячий церебральний параліч. Тут безпосередньо займається з нею реабілітолог. Яку вони дають користь, це дитини формується правильна постава. Вчаться дітки гарно ходити.
Також у рамках інклюзивного простору облаштувала кабінети для психолога, вчителя, дефектолога та логопедів. Взагалі вся робота з такими дітьми направлена на те, щоб вони могли максимально пристосуватися у соціумі. Запитати, припустимо, щось у перехожих, навіть просто знати дорогу додому. Нині дошкільний заклад відвідують 27 дошкільнят з особливими освітніми потребами віком від 4 до 7 років. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста. У молодіжному парку вкладають бруківкою центральну пішохідну доріжку. Ці роботи передбачені проєктом першої черги будівництва. До кінця року вздовж пішохідної зони встановлять освітлення, а вже у 2022-му візьмуться за створення скейт-парку. Карина Нестер, далі. У молодіжному парку тривають роботи з благоустрою території. Вже проклали частину центральної пішохідної доріжки. Працівник підрядної організації Володимир Депутат зараз ущільнює бруківку. Щоб воно було ровненько, ідеально. Дивлюся внимательно, щоб було все хорошо. Прокладено вже 330 погонних метрів, це орієнтовно 660 квадратів доріжки. При будівництві даного парку буде використовуватися 7 видів плитки. Це перша плитка, яка влаштовується в нашому місці, вона замовлена на замовлення. Саме тільки її отримали, через то так може і пізначили будівництво, але ми чекали іменно то, що нам що передбачено проєктом. Хмельничанки Олена та Юлія таким змінам у парку радіють. Це зручно, ямок немає. Ну, нам подобається, дітям теж. Хмельницький розвивається, це супер. Ми її сьогодні перший раз побачили вже в зробленому вигляді, і нам сподобалось, ми дійшли прямо до кінця, і весь час на самокаті, не треба було ні вести, нічого, дитина сама собі може гарно тут кататися. Так що це добре, що її зробили. Будівництво молодіжного парку розділили на три черги. Зараз виконують першу. До кінця року ця місцина зміниться ще більше. Підрядником вже закуплено 16 стоїк освітлення, які досунулися вдовж нашої цієї алеї. Це також заплановано в цьому році зробити ще паралельну доріжку до паруса цього нашого, розпочати роботи по влаштуванню скейт-парку, стоянки для автомобілів і нового виїзду, який буде зі стоянки виїзд на вулицю Бандер. Перша черга у нас робіт згідно кошторисної частини 19 мільйонів. Положений тендер, переможцем визначено, переможець запропонував 15 мільйонів, 14900. Загальна вартість проєкту – 47 мільйонів гривень. Тут облаштують сучасний дитячий та спортивний майданчики, волейбольні поля, мобільні сцени для проведення фестивалів, майданчик з видом на річку, а ще територію озеленять. Карина Нестер, Ірина Митюк. Новини міста. До новорічних та різдвяних свят лісівники Хмельниччини підготували 15 тисяч ялинок, сосен та ялиць. Придбати дерева можна буде з 17 грудня. У Хмельницькому працюватиме 10 ялинкових базарів. Ціни на дерева порівняно з минулим роком зросли на 50%. Приміром, за метрову ялинку доведеться викласти щонайменше 150 гривень. В центрі біля Лебідь-Плази, біля електроніки, на перехресті проспекту Миру і Свободи, на Львівському шосе 14, там також, ну, риночки зазвичай не змінні, як в минулих роках. Велика частина вирощується на Хмельниччині, привозять за західних областей також у нас продавати. Державні підприємства, які везуть ялинки на продаж, в них обов'язково мають бути, вони мають бути чіповані. На чіпі за допомогою спеціальної програми сканується код і показано, де вони були вирощені, в якому підприємстві, яка область, порода. У молодіжному центрі стартував фестиваль «Різдвяне тепло». Він у Хмельницькому відбувається вже втретє. До кінця грудня у комунальній установі влаштують близько десятка зустрічей та майстер-класів. Запрошують усіх охочих. В рамках фестивалю «Різдвяного тепла» 7 грудня та 23 грудня відбудуться майстерки з виготовлення новорічних прикрас та розпису екологічних торбинок. 17 грудня ми проводимо фотоквест, де молодь зможе у центральній частині міста збирати тематичні фотокартки з зображеннями Святого Миколаю та отримати цінні подарунки від організаторів. 13 грудня ж на молодь чекає традиційний вечір на Андрія, де молодь зможе переглянути театралізоване дійство, де будуть саме розкриті традиції кусання калити, гадання. 28 грудня на молодь чекає волонтерський проєкт, який має назву «На порозі Новий рік», де ми, власне, будемо підводити підсумками поточного року, що ми проводили силами волонтерів, нагородження подяками та якісь певні плани вже на наступний рік.
Поле спорткомплексу «Поділля» підготували до зими. Спершу трав'яне покриття обстежили, вже потім засипали піском. У такому вигляді газон чекатиме весни. Зважаючи на те, яка кількість ігор відбулася на цьому газоні протягом всього спортивного сезону, я скажу, дуже хорошому тверду четвірку у газон стані. Сьогодні вже фактично зимовий період, воно ще зелене і радує око своїм зовнішнім виглядом. Тому я надіюся, що воно гарно перезимує. На зимову перерву гравці АФК «Поділля» пішли на 8-му місці у турнірній таблиці. Новий ігровий рік у першій лізі чемпіонату України з футболу для команди розпочнеться з домашньої зустрічі проти команди «Кривбас». Він призначений на 19 березня наступного року. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе!